Мій побратим, пастор Валерій, уже багато сказав про саму ниву, про жнива. Жнива великі, жнива складні. Жнива будуть проходити не на зеленому лужку, а на мінному полі. І я хотів би, продовжуючи те, що він розпочав, трошки поговорити про саму церкву. Церкву, яка буде готова до таких жнив. Ми ж всі прекрасно знаємо, що таке церква, правда? Це еклезія, зібрання Божого люду перед Господнім лицем. Це тіло Христове, яке він сам започаткував, пам'ятаєте, тоді, коли сказав: «Петро, ти скеля, і я на тобі побудую церкву свою». Ми всі знаємо, що таке останні дні. Це той період життя людства від П'ятидесятниці до другого приходу Ісуса Христа. В католицькому вченні цей період життя людства називається епохою церкви, об'явленої Святим Духом. Бо після перемоги, яка буде здобута, коли наш Месія прийде вдруге, коли ми разом будемо стояти на полі Армагеддону по тій останній битві за Єрусалим, після цього буде наступна епоха церкви, звершеної у славі. Але поки що у нас багато роботи, особливо в Україні. Отже, ми знаємо прекрасно, що таке церква, і знаємо, що таке останні дні. Але чи до кінця ми усвідомлюємо, друзі, українські християни, незалежно від конфесії, деномінації, що таке бути церквою останніх днів, коли це сполучається разом? Я думаю, що і про це ми знаємо немало. Якщо можна, наступний слайд. Бо я вам відкрию, це навіть не секрет, а просто хочу попередити. Нічого нового, чого ви не знаєте, я вам сьогодні не скажу. Просто завдання, яке було поставлено командою Ярославом, переді мною, пастором Валерієм. Спочатку просто, щоб ми щось згадали, щоб ми вийшли десь на одну хвилю. Бо про ці жнива, про церкву і те, що церква буде робити на цій ниві, ми дуже конкретно і дуже багато будемо говорити протягом цих днів про конкретні речі. Але зараз трошки спогадів того, про що ми вже знаємо. Тож ми прекрасно знаємо, що церква в останні дні, в цю епоху, волаючи у пустелі, про це говорять всі євангелісти. І дорогу Господу, який приходить. Не знаємо, коли точно. Ну, але якщо вже слідувати заклику читати знаки часу, то я би не був так впевнений, що це аж така далека перспектива. Але що значить бути голосом волаючого пустелі? Vos clementis in deserto. Ну, безумовно, і це ми знаємо прекрасно. Це означає проповідувати Євангеліє. Про це ми читаємо у Писанні багато-багато разів. Матея 24, вірш 14. І це Євангеліє царства буде проповідуватись по всьому світі на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець. Кінець, тобто другий прихід Ісуса Христа. Кінець тої епохи останніх днів. Теж нічого нового, правда? Але є нюанс. І тут починаються дуже часто складнощі. Ну, принаймні, я маю моральне право говорити про свою католицьку церкву. Я буду дуже радий, якщо в інших конфесіях, деномінаціях це інакше. Ми теоретично це знаємо. Але бути церквою останніх днів, яка готова наближати цей кінець і бути голосом волаючого в пустелі, кінець, тобто славний прихід, другий прихід Ісуса Христа, ми не готові в тих умовах, коли по-справжньому трясе.
Я недаремно вибрав саме цей вірш, адже, ще раз говорю, в багатьох місцях в Писанні Господь говорить чітко і визначено про те, яке покликання церкви – проповідувати Євангеліє Царства. Але саме у розділі 24 Євангелія від Матвія є вірші, які йдуть перед цим віршом 14. Пам'ятаєте контекст? Коли учні прийшли до Ісуса і говорить: «Ісус, ну, ок, другий прихід, ти говориш про нього, а як нам знати, що ця подія наближається, які будуть знаки перед цим?» Я не буду це цитувати, ви знаєте це місце з Писання. Але Ісус, як пам'ятаєте, починає описувати багато-багато, м'яко кажучи, некомфортних речей. І війни, і воєнні поголоси, і царство на царство повстане, і море, землетруси, і неприємності безсередньо для тих, хто залишиться вірним Євангелію, бо за цю віру доведеться платити здоров'ям, свободою, а часто і життям. Але ж кінець настане після того, коли буде закінчена місія, визначена в вірші 14. Це значить, що цю місію з проповідування Євангелія Царства до країв землі всім народам доведеться виконувати в цих умовах. І отут починаються певні складнощі. Протягом цих 2 років доводиться розмовляти з різними братами і сестрами, моїй конфесії, зокрема, вони говорять: ну, ми розуміємо, що треба благовістити. Це нормально для християн. Увільнений, так би мовити, від звичайного життя час. Робота, сім'я, ну, безумовно. Чому б і не поблаговістити? Слухай, але де закінчиться ця війна? Зараз це не на часі. От потім ми вже точно цим займемося. Але в Євангелії від Матвія 5 Ісус говорить: весіль землі. Теж знаєте, це місце в Писанні прекрасне. І далі Він говорить, що ви світло для світу. І Він говорить: і не запалює світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак наше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Я перечитав це багато разів, ні разу не знайшов, де би Господь сказав: от коли буде жесть, ви відпустіть в сторону, почекайте, поки все заспокоїться, а тоді світіть в повну силу. Так виглядає, що тоді, коли темрява є найгустішою, коли твій народ захлинається в крові, в сльозах, навколо руйнування і хаос, це саме той час, коли церква має світити найяскравіше. А інакше, чи церква це? Чи ми прочитали одну частину Євангелія, де нам пообіцяли всі ковришки світу, і наш Отець люблячий, Він хоче нам дати своїм синам і дочкам все найкраще. Але другу частину Євангелія ми залишили на потім. Така церква точно нічого не зможе запропонувати на цих жнивах. І не тільки під час, коли і триває так звана конвенційна війна. Пастор Валерій сказав правду. Я думаю, що це знов-таки не було секретом ні для кого з присутніх, що ще невідомо, коли виклики будуть серйозніші. Зараз, коли ми продовжуємо воювати, і церква просто зобов'язана дати адекватну відповідь на ті виклики, які ми, з якими стикаємось прямо зараз, але потім сотні тисяч сімей загиблих, полонених і зниклих безвісти. Мільйон тих, кого прийнято називати ветеранами. Мільйони тих, кого прийнято називати біженцями. Мешканці деокупованих територій і прифронтових територій. Чи точно
ми готові і розуміємо, яке цунамі насувається на нас. Чи може насправді наша постава мала би полягати в тому, що цим розбереться хтось інший? Що це цунамі розпачу, болю, зневіри не повинно розбитися об нас, об Церкву Христову. У Християнській відкритій академії нічого нового придумати знов-таки не стану. Якщо можна, слайд наступний, будь ласка. Три постави церкви, як правило, озвучуються, так, схематично. Говорить, церква може бути церквою компромісу, церквою ізоляції і церквою впливу. Хто має відношення до ХВА, про це чув неодноразово точно. Під церквою компромісу розуміється церква, яка заради власного комфорту буде підлаштовуватися під світ постійно, да? Намагатися злитися з ландшафтом. Бути сучасною в лапках. Це до неї Господь звертався в посланні до церкви в Лаодикії. Сьоме послання. Откровення Йоанна Богослова. Сьома церква. Ну що ж, мабуть, це вибір. Але є церква ізоляції. Це ті, хто не готові в угоду світу відмовлятися від Евангелія. Вони сповідують віру в Ісуса Христа. Дотримуються там свого чину, ну, кожний по-своєму, в силу вже того, як це усталено в конфесії деномінації, шліфують свої ритуальні посудини. Все по феншую, все на своїх місцях. Головне відгородитися від цього паскудного, деградуючого світу. Ну і оця нива, от така трошки підпорчена, точно не для цієї церкви. Ну і третя постава – церква впливу. Це та церква, яка не відмовляється від Євангелія, не готова йти зі жодні компроміси зі світом, яка не погоджується бути безликою, а яка при цьому не ховається у світу, а вторгається в нього, щоб бути у істину сіллю землі, світлом для світу і закваскою Божого царства у житті свого народу. Що сказати ще про церкву компромісу? Та я не думаю, що про це говорити варто зараз, принаймні в контексті того, що ми будемо намагатися зробити разом на цьому форумі, про церкву компромісу. Прожектор Божого Слова рухається за Божим народом, висвітлюючи історію етап за етапом, покоління за поколінням. Но особливого інтересу до людей, які не вийшли разом з Мойсеєм з Єгипту, там немає. Як і до тих, хто не повернувся з Вавилона, а таких було більшість. Та, власне, як і до тих учнів Христа, які після того, коли були розсіяні з Єрусалиму, не обрали шлях місіонерів, а обрали шлях іммігрантів, для яких їх достаток і безпека стоять на першому місці. Що станеться з церквою компромісу? Я не знаю. Швидше всього, постійно намагаючись злитися з оцим ландшафтом, при подальших хвилях потрясінь, вона просто розсіється, десь там розчиниться у цій загальній біомасі світу. Церква впливу. О, це вже інша історія. Це ж наш вибір, правда? Церква впливу не здасться. Вона прийме цей виклик і вийде на ці жнива. Інше питання, що ми і так прекрасно знаємо, і на що, мені здається, дуже слушно акцентував пастор Валерій до цього, доведеться серйозно попотіти і багато чому навчитися для того, щоб працювати на цих жнивах на такій ниві. І про ту євангелізацію, яку ми знаємо протягом останніх 30 років, принаймні, доведеться точно
забути. Але зараз я не про церкву компромісу і навіть про не про церкву впливу, до якої я вірю всі, хто тут присутні, належать. Я хотів би сказати детальніше. Я би хотів би сказати про церкву ізоляції трохи більше. Чи існує вона в Україні зараз? Ті, хто вірить в Христа, хто не розсіявся. Але для кого ця нива – це заборонена зона, які точно, коли Господь скаже, кого мені послати туди, на ці жнива, вони скажуть, Господь, ось я, не пошли мене. Чи знає історія інших країн, не тільки нашої, інших країн, приклади, коли ці три в часи серйозних випробувань і потрясінь для відповідного народу, ці три церкви яскраво співіснували разом. Так, що їх було важко перепутати. Так, от один із прикладів. Нацистська Німеччина, якщо... Що сталося там, власне, з переважно більше християн? Лютеран, католики вели себе більш нейтрально і всяке таке, але це зараз не суть в тому, про які конфесії йде мова. Дуже багато було тих, ви знаєте це з історії, які спокійно присягнули тому режиму, які навіть священнослужителі, єпископа ставали членами нацистської партії. Ну, з ними все ясно. Церква компромісу, правда? Класичний, клінічний кейс. Була сповідницька церква, абсолютна меншість. І внизу, думаю, що впізнаєте фото, портрет видатного сина німецького народу Дітріха Бонхофера, який заплатив життям. Але як і небагато таких, як він сам, не поклонився системі, а протистояв їй, залишаючись, незважаючи на їх малу силу фізичну і мізерну кількість, голосом істини, який гримів на всю Німеччину. Це церква впливу. А що ж із церквою ізоляції? Я дозволю собі вам продемонструвати життя церкви ізоляції тих часів. Наступний слайд. Зачитавши один фрагмент із прекрасної книги Ервіна Люцера, яка називається «Хрест Гітлера». Там якраз описуються події в церковному житті у часи нацистської Німеччини, у Німеччині. І там наводиться, хто не йде цю книжку, зразу підказую, 126 сторінка. Наводиться свідчення одного німецького лютеранина, який жив в часи Другої світової війни на території Німеччини і належав до невеликої церкви. Вони не лізли в політику. Вони не підтримували нацистський режим. Ну, але, звичайно, і не наривалися на неприємності. Ну, така собі нейтральна позиція. Точно, в таких випадках бувають нейтральні позиції. Ось його свідчення. Я жив у Німеччині в часи Голокосту, влаштовано нацистами. Я вважав себе християнином. Ми чули розповіді про те, що відбувалося з євреями, однак намагалися триматися від цього всього подалі. Ну, що ми могли зробити? За нашою маленькою церквою пролягала залізнична колія, і кожну недільну ранку ми чули далекий свисток, а потім стукіт коліс по рейсках. Ми починали хвилюватися, коли чули плач, який долітав з потяга, який проходив повз. Ми розуміли, що у цих вагонах, як велику рогату худобу, перевозили євреїв. Цей свист лунав тиждень за тижнем. Ми вже боялися чути стукіт цих коліс, тому що знали, що також почуємо і плач євреїв на шляху до табору смерті. Їх крики мучили нас. Ми знали час прибуття потяга, і коли лунав свисток, розпочинали співати гімни.
Той час, коли потяг проїжджав біля нашої церкви, ми співали найголосніше. Якщо до нас долітали крики, ми співали ще голосніше, і незабаром їх уже не чули. Пройшли роки, і про це вже більше ніхто не говорив. Однак я уві сні все ще чую свисток того потягу. Боже, прости мене. Прости всіх нас, тих, хто називав себе християнами, але нічого не зробили для того, щоб втрутитися. Ось безневинне лице церкви ізоляції. Це не питання осуду, друзі, когось чи чогось. Це питання про вибір. Вибір, який українські християни роблять щодня. По-дорослому і дуже всерйоз. Тут от оці бідні, прекрасні християни, які знали багато класних церковних гімнів, мали би виступити проти своїх співгромадян, нацистів, але інших німців. Заступитися за інші, не їх народ. І при цьому конкретно ризикувати опинитися в тих же вагонах, де перевозили, як цю велику рату худобу, євреїв по дорозі в табори смерті. А що з нашої церкви ізоляції, друзі? Тут мова йде про наш народ. І ми не ризикуємо, якщо оберемо шлях церкви впливу, оберемо шлях готуватися і прийняти на себе тягар жінців на цій ниві, ми не ризикуємо загинути в той же час. Я не знаю, хто в гіршому стані. Ці німецькі лютерани чи церква ізоляції в Україні. Це питання вибору. Це питання відповіді на просту дилему. А чи церква ви Христова? І він недаремно сказав те, що сказав. Прости всіх нас, тих, хто називав себе християнами. Тих, хто називав себе християнами, але так, на думку цього чоловіка, правдиво, мабуть, не був. Наступний слайд. Є прекрасний фільм. Книга, власне, Генріха Сінкевича, і був знятий Кавалєровичем, прекрасний фільм. Я думаю, багато про ранню церкву Христову. Я думаю, всі ви її або бачили, або принаймні чули. «Кво Вадіс» називається. І там, власне, сюжет, який описується в книзі, відповідно, у фільмі, завершується такою сценою. У Римі починаються страшні гоніння на християн. Їх хапають, над ними знущаються, їх розпинають, їх згодовують левом разом з дітьми на аренах цирки. Знаємо цю історію. І от апостол Петро дослухається до голосу розуму. Бо його всі переконують, слухай, ти перший апостол. Сам Ісус тобі доручив бути скелею, на якій він будує цю церкву. Ти не можеш так безглуздо загинути тут разом з тисячами інших одновірців. Рятуйся, ти ще потрібен церкві і Христу. І ось Петро вибрався з Риму і віддаляється від нього, і тут йому з'являється Ісус. «Кво вадіс доміне?» «Куди ти прямуєш, Господи?» – питає Петро. Ісус відповідає. «Оскільки ти, Петро, залишив мій народ, я йду в Рим замість тебе, щоб бути розіп'ятим вдруге». Питання. «Кво вадіс еклезія Крісті ін Україна?» Куди ти прямуєш, українська церква Христова? Чому залишаєш свій народ і спонукаєш Христа прийти для того, щоб бути розіп'ятим вдруге?
Чи є відповідь на це питання? Кожний цю відповідь шукає сам. Я ще раз повторююсь. Це не питання глибокого богослов'я, якихось глобальних суперечок про перспективи есхатологічні чи ще якісь. Це питання персонального вибору. І Христос зараз запитує нас всіх, куди ти прямуєш, Христова Церква України. Йому в тих умовах, які ми переживаємо, так мені здається, брати і сестри, не буду нічого стверджувати. Можливо, це переживання мого особистого вибору. Наступний слайд. Йому потрібна зараз не отара добрих релігійних овечок, які готові з'їсти, їсти з його рук. Так, це прекрасне дитинство. Але чи не прийшов час нам, українським християнам, подорослішати? Йому ж потрібна армія, легіони ангелів чекають моменту, щоб втрутитися у цю глобальну війну, яка відбувається на нашій території, на нашому боці, на боці правди. Але їм потрібна хоча б якась кількість християн, людей, хоча б якийсь відсоток церкви, яка прийме цю поставу, прийме цей виклик і прийме цю битву як доручення Христа. Він нам уже все повідомив насправді. Він нас уже багато чого навчив. Він багато чого розкрив нам у Писанні. Наступний слайд. Зокрема, ще тоді на прикладі того, як бились і вмирали ізраїльтяни на полі бою з амалекитянами, екзистенційним ворогом, як схожа ця ситуація. Адже синам Ісава не потрібна була ні територія, ні якісь рішення чи обмеження щодо євреїв. Їм потрібно було знищити синів Якова як факт. Схоже чи не так? Ми з ними не розійдемося. З цього поля битви вийде хтось один. І він нас навчив, як має бути побудована наша духовна армія, наш колективний Мойсей, Хур і Арон, який буде робити свою частину роботи там, на узвищі, і як має бути побудована наша армія Ісуса Навина. В цій армії Ісуса Навина так багато родів військ, так багато можливостей і спеціальностей для того, щоб кожен з нас за бажання знайшов своє місце там. Ну, все-таки, вибачаюсь за світське, таке, знаєте, словечко. Стрьомно ж, правда? Так, не по-дитячому. Якщо можна, наступний слайд. Але слова Ервіна Люцера, якого я вже цитував вам сьогодні. Церква може бути церквою тільки тоді, коли вона рішуче діє в час кризи. Або так, або ні, брати і сестри. І третього не дано. Не існує тої сірої зони, де не все так однозначно. Вибір простий. Вибір очевидний. А все решта від лукавого. Господь саме на цей випадок сказав нам: не бійся, бо я з тобою. Не тривожся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу. Тільки прийми цей виклик і вийди на це поле бою. Де вже в землю посеред цього поля уже встромлений кимось прапор з іменем Єгова Нісі.
Наступний. Як же нам вистачить сил? Наступний слайд, будь ласка. І про це він нам повідомив. Неодноразово. Там же в Ісаї. Але ті, хто надіється на Господа, відновлять сили, вони ширятимуть на крилах, мов орли, будуть бігти і не знесиляться, будуть іти і не втомляться. От і вся історія. І, очевидно, коли він давав цю обітницю, підбадьорював своїх послідовників, своїх воїнів, своїх учнів, він не мав на увазі тих, хто десь закритий в печері. Від чого там втомитися? Хоча ні. Так багато втомлених зараз в нашій країні від війни, тих, хто війни не нюхав. Втомилися ще не вичув на навіть не наближаючи до Ниви. Ну то таке. Головне не здаватися. Головне всупереч логіці, всупереч нашим емоціям, бо це природньо боятися, переживати. Всупереч нашому природньому бажанню залишитися в певній зоні комфорту, в певній зоні екологічної рівноваги. В цьому житті більше тих, хто здався, ніж тих, хто програв. А ми програти не можемо за визначенням. По тій простій причині, що якщо Бог з нами, то хто проти нас? На завершення хочу вам сказати, розказати таке, передати, верніше, таке видіння в свій час. Католик-харизмат, наш друг такий є в Британії, Домінік Макдермот. І він кельт такий двохметровий, дядько. Він каже, я не британець, я кельт. Ну, окдом, ти кельт. І він мав видіння, яке стосувалося України вже, мабуть, років 25 тому. І він в 14-му році його вперше розказав, коли було зібрання християн, переважно католиків, харизматів, лідерів в Україні в 14-му році. В цьому видінні він бачив луг, на якому було дуже пасмурно, дуже непривітно. Були якісь темні хмари. І по цьому лугу туди-сюди вешталися вівці, закинуті, неприкаяні. А потім все просіяло. І на лугу він побачив Ісуса в білому одязі пастуха. Ну, це було б очікувано, правда? А неочікувано було те, що він побачив далі. І побачив, що вівці підходять по одному до цього пастуха, до Ісуса, власне, стають на задні лапи і перетворюються в людей. І кожному з цих людей по черзі він вручав один з трьох предметів. Або трубу бойову, горн такий, або меч золотий, або сувій з кресленнями, де креслення були і ззовні, і зсередини. І коли він подивився на захід, ну йому звідти з Британії не видно на наш схід, так? Він побачив велику армію сатани. Їх було стільки, що перехопили дух, і він злякався навіть у видінні. І подумав, хто може протистояти цьому жахіттю? Хто може стримати напор цього сатанинського війська? Але через деякий час він повернув свій погляд знову на схід і побачив, що на цьому лугу більше нема овець. Всі вже стали людьми, всі стояли в бойових лавах, кожен зі своєю зброєю в руках і були готові до битви. А перед строєм стояв Ісус, але вже не в одязі пастуха, а в срібних обладунках воїна. Попереду битва. Господь потребує нас. Все, що нам залишається, це просто погодитися на його заклик. Давайте готуватися. Давайте ставати його армією.
Він кожному вручить предмет за покликанням, за дарами, за талантами, які помістив кожного з нас. А далі буде битва і буде велика перемога. І хай Господь благословить кожного з нас на цьому шляху. Дякую за увагу. Ми просимо тебе благословити тих, кого ти зібрав на цьому місці у цей час, Господь. Тут немає жодного, хто би не був тобою запрошений. Тут немає жодного, хто був би випадковим. Ти збираєш свою армію, Господь. Ми дякуємо тобі за привілей, за довіру, що ти обрав нас, що ти ведеш нас, що ти навчаєш нас, що ти озброюєш нас, що ти очолюєш нашу армію на шляху до наших жнив. Господь, ми не знаємо, як це буде, Господь. Ми не вміємо багато чого. Ми люди, і тому боїмося, Господь. Хвилюємось, Господь. Сумніваємось, Господь. Єдине, що є сталим, це те, що ми увірили свої життя тобі без остатку. Дозволь нам, Господь, бути потужними знарядями у твоїх руках. Твори те, що задумав. Твори через нас історію нашого народу, до якого ми належимо. Освячуй нашу землю через нас, Господь. Хай всюди, де ступає нога будь-кого з нас, твоя сила, твоє помазання проявляється в повноті, Господь. І ми віримо, Господь, що наш народ є обраним тобою для особливої місії. Допоможи нам бути духовним стержнем, моральним авторитетом, голосом правди у житті нашого народу. І ти перед нашими бойовими лавами з твоїм прапором, Господь. Ми знаємо, що ти даруєш нам перемогу, а наш народ перетвориться у благословенну націю священників, місіонерів і воїнів. І після того, Господь, коли ми разом з тобою побудуємо те, що тобою приготовлено, і реалізуємо те, що тобою приготовлено тут, на землі України, ти поведеш нас на схід, на захід, на північ і південь, всюди, де тобі угодно. Бо має здійснитися твоє велике доручення. Євангелія царства має бути проповідувано всім народам до країв землі. Ми готові, Господь. Амінь. Поможи нам.